Вітаю всіх глядачів. Робимо в цьому відео обзор інфрачервоних панелей середньохвильових укроп тепличний. Ми маємо три моделі на 1 кВт, на 1,5 і на 2 кВт. Зараз ми по черзі підключимо до розетки кожну, побачимо, що вона нам видає. Почнемо з 2 кВт. Так, це терморегулятор. Ми зараз тестуємо їх в звичайній квартирі. Ось 21,1 градус показує. Ось беремо такий прилад, як ваттметр. Іди сюди. Так, зараз в сіті в нас показує 213 вольт. Підключаємо 2 кВт на панель. Ось, давайте на них глянемо. Якщо ви бачите, тут, може вам видно, тут є один тем. Ось він натягнутий, довжина тену 2 метри. Довжина всього перевича 2 метри 20 сантиметрів. Ось ширина 5 сантиметрів. Вірніше, глибина 5 сантиметрів. Ось ширина порядка 10 сантиметрів. В комплекті йде монтажний набір, отакі от два крючочка, близька. Отаких от два крючочка, які вставляються ось сюди. Бачите? Закручується. І потім за крючочок можна підвісити, скажімо, на тросику панель. Ось. Або на монтажних гачках. І в комплекті також йде така от інструкція з гарантією, з печаткою виробника. Ось. Значить, обігрівач на 2 кВт. Середньохвильовий, температура тену в районі 400-600 градусів. До 600 виробник робить його. Дана модель зроблена з, що вам видно, золотистого кольору, і корпус, і рефлектор. Випускається також в цьому кольорі, нержавійка. Але виробник помітив, що якщо корпус з золотистого кольору, особливо рефлектор, краще оптично властивиться, тобто вона краще відбиває тепло. Радиться вона на потолок. На потолок найкращий кут розсіювання променів. Ці панелі використовуються не тільки в теплицях, також для обігріву тварин, зокрема в курятнику. Ось. Для обігріву цехів, складів, одним словом, приміщень з високими стелями. Ось. І проблемних приміщень, таких як тераса, наприклад, в принципі, неотеплені офіси, магазини, склади, храми, виробничі певні приміщення. І дуже добре підходить для локального обігріву. От я зараз стою і дуже сильно відчуваю, що звідси йде тепловий потік. Давайте заснімемо, що воно споживає. Значить, в світі 209 вольт. В даному випадку вона показує кіловат 662 вата при 207 вольтах. Бачите, так? Ось. Відчуваємо, як вона розігрівається. Ось. Беремо пірометр. Ну, пірометр ми не має обмеження 320 градусів. Бо відразу попереджаю. Зараз показує 193 градуси. Це пройшло буквально скільки там? 3-4 хвилини, так? Відчуваємо трошки потріску і так. Ну, панель нова, вона ще не включалася. Ось 240 градусів на телеві. Тен, до речі, використовується турецький, імпортний. Капельки вологи він не боїться. Не ржавіє, тому що з нержавійки. Ось. Виробник дає гарантію 2 роки на обігрівач. Ну, станом на зараз, це ми знімаємо 1 березня 2016 року, 5 років дається гарантія на тен. Тобто протягом 5 років виробник може один раз його замінити, якщо він у вас пригорить. Так, температура тену показує вже 205 градусів, 209, бачите, нагрівається досить швидко. Ось до мережі треба його під'єднувати, звичайно, що з терморегулятором. Ось, ну, наприклад, такої марки 16 амперний терморегулятор, цілком підійде. Він має 3500 максимум, пишуть. Ну, я раджу 2 кВт під'єднувати до 16 ампер, ну, а не більше. Особливо, якщо це недорогий терморегулятор. Ось. Терморегулятор відразу вже можна купити. В кого перепади є з напругою, можете брати ще реле напруги. Ось, воно теж недороге порівняно. Значить, перевага цих обігрівачів, що вони діють локально, діють прямо вже, прямо зараз, на обмежену якусь конкретну ділянку. Ну, якщо, звичайно, що якщо їх мірно розпілити, можна нагріти все приміщення. Скажімо, той же ж магазин неутеплений з високими стелями.
Ось, на рахунок теплиць, кращий прогрів ґрунту, глибший, і відповідно рослин. Порівняно з короткохвильовими обігрівачами, порівняно з довгохвильовими, ну, по тестам виробника, як він заявляє, панелі краще справляються в плані того, що інтенсивніше і краще прогрівають порівняно з довгохвильовими. Довгохвильових, стельових, як правило, температура на 250 градусів. Тут ми маємо 600. Ну, що в рази більше, що відчувається. В принципі, я на цій відстані стою, мені вже стає жарко. Так, якщо ми підійдемо, ми побачимо, що ледь світіння тено. Ось, якщо ближче знімеш, ми бачимо, що в принципі тен чуть-чуть розжарюється до червоного кольору. Чуть-чуть розжарюється, от нема чим присвітити, нема фонарика. Так. Ну, бачите, так? Видно? Так, зараз я вам покажу. Ось трошки видно, да? Що чуть-чуть легке світіння ніби є, але панель не світиться так, як УФО, тобто це не короткохвильовий, а середньохвильовий обігрівач. Ширший кут має розсіювання. Ну, я тут ссилку дам на його опис, на його переваги. Ось, далі заснімемо, запротестуємо 1,5 кВт модель і кВт.